Слава Україні! Одного разу ще задовго до війни ми побували в експедиції в гуцульському селі Космач. Пані Параска, господиня однієї сади, погодилася показати всім нам, як випікається в печі Паска на Великдень. Є багато цікавих особливостей в цьому процесі. В кінці відео навіть покажемо цікаву гуцульську ємність, якій колись носили Паски до церкви. Ми довго думали, чи це відео буде актуально в час війни. Але коли побачили, як російські окупанти спалюють українські книги, викривляють нашу історію, намагаються знищити нашу культуру, прийняли рішення обов'язково робити всі відео, де висвітлюються українські традиції. Це важливо зберігати і розповсюджувати, а за ці можливості дякуємо всім, хто боронить нашу країну. Слава всім, хто захищає Україну! Слава Україні! Ви на каналі «Наші Бесаги», і якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал і не забувайте поширювати відео, ставити реакції та писати, чи у вас будуть пекти великодній хліб і за якими рецептами. Отже, тут 2 літри коров'ячого молока, в яке потрібно всипати приблизно кілограм цукру і довести до кипіння. Сіль там. Десь так 50 мл приблизно. Далі цю рідину потрібно охолодити. Після того, як молоко прохололо, можна приступати до замішування тіста під легке потріскування дров у печі. Мене звати Параска. Я господиня садиби Космацька Писанка. Я зараз покажу, як почути у Космачі Паску. Якщо починає Паску печі, то починає з молитви. Говорить «Отче наш», потім що просить Божого благословіння, щоб ця пасочка, святий хліб, получився дуже гарний і смачненький. Тут у мисочці є перекипячене молоко. І зараз я добавляю туди дріжджі. Я додала дріжджі. Поки дріжджі розтають у молоці, тоді я б'ю яйця. Додаю 5 яєчок разом з білками і 20 яєчок я буду давати самі жовтки, без білка. Яйця обов'язково мають бути домашні на Пасху. Чому домашні? Вони додають смак і додають колір тіста. Я печу Пасху десь приблизно 27 років сама. Мені зараз 55 років, а 27 сама печу Пасху. Коли було 23 роки, ми перейшли жити до нашої нової оселі. До того часу я жила разом з мамою, і мама мене так як учила пекти Пасху, але я тільки допомагала виробляти, а всю випічку займалася моя мама. Потім, як ми прийшли до своєї оселі, я вже почала сама займатися тою справою. Оце тут, тому щоб зберегло колір яєчка. Щоб було таке жовте яєчко, як це лишає домашнє яєчко. І добавляю солі. Так само солі. Цікаво було, чи всі в селі печуть за одним рецептом, чи рецепт відрізняється. Є багато людей, що печуть на жентиці. Жентиця – це коли сир зробили, сир відсидили, і оця жентиця на жентиці розмішують. Є такі, що дають половину молока, половину води. Я зараз зробила тільки на молоці. По-різному. Кожна господиня має свої якісь секрети, своє бачення, і так собі робить по-своєму. Ще перед тим, як почати замішувати тісто, було покладено на пательню приблизно 0,5 кг масла, що проступилося. І ось настав час, щоб його теж додати вже в рідкому вигляді. Добавляю тут масло. Зараз молоді господині суто роблять те, що в інтернеті написано. А ми робимо те, що нам передалося від наших батьків, тобто від матері, і трохи додаємо своєї ще фантазії. Уже з роком, коли ми печемо, ми набираємо практики і розуміємо, як що треба додати, що треба відняти. Ще додаємо на цю рідину половину пачки дріжджів. Розмішуємо.
Зараз переважно пишуть четвер, субота. А колись давно гуцули, вони дуже переживали, і багата велика була сім'я, вони починали від вівторка. Тобто вівторок перед Пасхою почали пекти, середа і четвер. В суботу ніхто не пік Пасху, вже в суботу були готові, готувалися до Пасхи. Ще нас мама так вчила, і бабця казала, що якщо ти розмішуєш то тісто на Пасху, має бути душевний спокій, мають бути гарні думки, щоб гарно все вийшло, щоб гарно вівся рік. Тобто ще так вони собі такі прикмети від Пасхи. Якщо Пасха гарно виходила, все, буде гарний рік. Пасху розмішували, це був якраз строгий піст. І не співали. Але такі, як давні гуцули, вони все готували до Пасхи. У нас дні Воскресіння, тобто на Пасху, то перепеленьки співали. Ну, якщо яка була сім'я, яка була така творча сім'я, то вона обов'язково збирала дітей, онуків, і як Пасху виробляли разом, тоді вони так робили репетицію тої перепеленьки. І ціла сім'я вже сиділа за столом, виробляла Пасху і співала. Ой, по горі жито, жито, по долині овес, по долині овес. Як задзвонять усі дзвони, скажуть Христос воскрес, скажуть Христос воскрес. Як задзвонять усі дзвони, аж чути на гору, аж чути на гору. Збирайтеся, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому. Збирайтеся, люди добрі, слухайте науки, слухайте науки. Як Ісус Христос за нас грішних терпів тяжкі муки, терпів тяжкі муки. Ми не можемо відмовити, ані вір просити, ані вір просити. Хіба будем щонеділі до церкви ходити, до церкви ходити? Хіба будем щонеділі до церкви ходити, Богуся молити? Це така якраз перепеленька, яка співають у великодні світлі дні. Це досить поволі такий метод приготування. Це не поспіши, це треба довго вимішувати. Довго вимішувати і думати гарні, якісь гарні думки, щоб тобі йшли на думку. Про майбутнє мріяти можна? Обов'язково. Навіть треба загадати якісь гарні такі бажання, і обов'язково вони сповняють. Хочеться закликати всіх. Як будете замішувати тісто, загадайте одне єдине бажання для всіх. Якнайшвидшої перемоги для українського народу над російськими окупантами. Перемоги для нашої славної України. Підготовлюю борошно обов'язково, просіваю. І борошно обов'язково треба ставити на тепле місце. Наприклад, увечір ставиш на піч, і воно до ранку тепліше стає. Добре пасочка виходить, добре вона кисне, і вона гарно виходить. По такому давному методу. До половини завершено, то я даю десь так горівочки ще сюди. А чому горівки? Щоб вона не сідала Пасха. До речі, дякуємо всім, хто допомагає проєкту фінансово в цей нелегкий час. Ця інформація про те, як кинути гривні на підтримку нашої справи, є в описі під відео. Важливий факт – село Космач – одне з найбільших сіл України. І воно славиться дуже багатьма ремеслами, які до сих пір збереглися. Зокрема, і писанками. Під час цієї ж експедиції ми навіть побували в одній її писанкарки, яка розписує писанки в космацькому стилі. Подібно на коник. Подібно. Писанку писати треба мати талант. Кожна людина має свій талант. Хто виписує писанку, хто вишиває гарно, хто співає, хто готує їсти. Кожна є своє. У мене є свої такі жінки, які я їх люблю, писанки, щоб вони в мене були обов'язково у великодньому кошику. У нас космачі крашенки не роблять. Не роблять? Ні, у нас тільки писанки роблять. У нас це не наше космацьке. Пасху потрібно вимішувати дуже довго.
тісто ще до рік до рук прилипає, так значить треба давати борщ, що тісто не готове. Ага. І прилипає до миски. Треба до цих пір його вимішувати, щоб воно не прилипало до миски. Це ми влили 50 мл трошки олії ще саме. Так. Ну, таке тісто жигове стає, таке здобне тісто. Воно добре буде вироблятися, сукати його треба буде. Угу. Я пам'ятаю, що як я була мала, ну, то мама говорила, що треба рівно годину місити паску. Ну і так як були такі моменти, що батько допомагав. Оце треба дуже вимішувати було. Така технологія її. І батько як закачував рукава, то допомагав. Її багато і зараз допомагає чоловіки, жінка. Місці обов'язково накриваємо її полотенцем. Обов'язково. Це буде підкисати вус, бо обов'язково до паски все готує. Через годину-півтори тісто піднялося. Але то ще є. Ну він того так, що не. Поки піч розпалювалась, старовинні форми для пасок вже були намащені смальцем. В цьому процесі допомагала невістка з внучкою. Також форми посипалися невеликою кількістю борошна, щоб майбутні паски не пригоріли. Після того, як тісто виняли з миски, пані Параска вправно відміряла шматки тіста і вкладала їх у форми. Все робиться за допомогою досвіду, без використання ваг. Ми розклали у пляшки тісто, а зараз будемо прикрашати паску прикрасами. Тобто, гуцулю прикрашають шишечками, зозульками. А чому зозульками? Бо зозулька приносить таку веселу подію, що Христос воскрес, ще бачать всі пташки. Ну і різні будемо виробляти прикраси для паски. Так, діти допомагають. Це така радісна подія, і треба навчити дітей, щоб діти вміли потім її прикрашати. А в дітей дуже запам'ятовується якраз оті. І зозулька, і шишка, і все, але щось починає розкачування у тоненькі смужечки. Треба їх багато наробити, так? Важливо, щоб вся сім'я, особливо коли є діти, приймали участь в прикрашанні пасок. Це об'єднує, а також це можливість передати традицію з покоління в покоління. Прикрашання пасок займає немало часу. Кожну прикрасу потрібно обережно зробити і поставити на поверхню основи для паски. Але коли це робиш не сам, то завдання полегшується. Що обов'язково має бути хрест на тому хлібу, бо Христос воскрес. І мають різні бути, ну пташка, вона радість приносить. І так як ми живемо в гірській місцевості, там вже є гілочки, дерева. Тож, воно, розумієте, воно радіє все. І пташки, і дерева всі радіють. І живі істоти, і неживі, і рослинні істоти. Через деякий час всі поверхні пасок набувають особливих форм. І якщо придивитися, то жодна паска не повторює іншу. Коли паски всі прикрашені виробами з тіста, їх ще ставлять в тепле місце, щоб вони підросли. Кожна господиня свою піч знає і розуміє, скільки потрібно випалити, щоб досягти потрібної температури.
До речі, це не перше відео з пані Параскою. Поки тісто і паски росли, нам господиня показувала, як робиться справжній автентичний гуцульський банош і з чим його правильно їсти. Відео є на каналі. Перед закладанням в піч кожна паска змащується яйцем, яке збили в зручній ємності. Це надасть апетитної рум'яності майбутній випічці. Коли паски готові і піч прогрілася, їх можна закладати всередину. Паски поміщаються всі в піч і закриваються затула, десь приблизно на годину. А поки завітаємо в музей, який знаходиться на території садиби Космацька Писанка. І подивимось на ту саму ємність, з якою колись ходили до церкви. Раніше гуцули випадали дощі, така погода, як сьогодні, для того, щоб клали струтини. Струтини – це маленький кусочок пасочки, кусочок там сиру, кусочок м'яса, накривали герметично і йшли до церкви з горбів. Коли ви впали, бачите, вона кришка не відкривалася, це кажуть і вовк ситий, і вівці цілі. А з бесагами ходили посвятити? Ходили обов'язково. Це клали, що бесаг, якщо багато було, обов'язково. Ось і пройшов час, і паски можна віймати з печі. То, що треба. Піч – це не духовка, і завжди є певні хвилювання, чи не згорить, і чи буде пропечене всередині. Тому це один з найважливіших кроків у випіканні. Великодній хліб готовий. Пані Параска задоволена результатом. Внучка, яка стояла поряд, теж зраділа, коли побачила такі гарні пасочки, які спекла бабуся. Наші бесаги поповнилися гарним великоднім хлібом. Залишилося поглянути, яка ж вона всередині. Всім бажаємо мирного неба. Нехай збудеться те важливе бажання, яке ви загадаєте під час замішування своїх домашніх пасок. Все буде Україна!